Бачите, як цей букет такий гарний, тут переді мною стоїть, такий він різний, такий цікавий. Він дуже гарний і мені подобається от різність. Тому не бійтеся бути різними. Так же само і в житті. Як ви будете різними, Бог нас робить різними. Є піст інакший, є Великдень, ура! Левний понеділок, ура, красота! Бачите? І тому будьте різними, але будьте однаковими по відношенню до Бога в любові, в надії і в глибокій вірі до Бога. Оце є важливо. Занурюватися. Ми маємо бути постійні в напрямку, так? В напрямку до Бога. Оце є постійно. Решту все змінне. Навіть коли ми напрямок маємо постійний до Бога, то відстань до Бога має зменшуватися. Ми маємо приближатися до Бога. І не бійтеся, і не лінуйтеся. Благо.